Відновити просвіту в Тисменницькому районі – така мета цієї зустрічі, на яку зібрались активні люди з нашого Тисменницького району. Правда, чисельність їх невелика. Тисменницький район – єдиний в області, який не має керівництва просвіти. Хоч осередки цієї громадської організації діють в деяких селах району. Довіра до просвіти є без всякого сумніву, і вона проявляється в тому, що у всіх районах активно працюють просвітянські осередки, і що обласною радою одноголосно затверджена програма «Просвіта 21 століття», і що у нас у просвітян є дуже багато серйозних державницьких ініціатив, в тому числі пов'язаних з обороною. Я готовий про це розказати детально. Але мене дуже непокоїть те, що вже третій рік ми тут, у Тисменницькому районі, не можемо брати керівництво, не збираються люди. Як бачите, сьогодні десь коло десятка представників, активістів, правда, це найбільш активні люди. Я хочу серед них назвати і пана Василя Гавадзина, і пана Михайла Панфюка, голову просвітянського осередку в Єзуполі, і інших доволі активних людей. Але, як бачите, організаційно не склалося. Мені важко пояснити, чому, тому що Тисменський район, очевидно, не є такий вже геть зовсім не патріотичний, але в плані організації просвіти проблеми є. Я сподіваюся, що ці проблеми ми вирішимо. 22 жовтня відбулася установча конференція, на якій було обрано голову районного об'єднання просвіти. Присутні одноголосно проголосували за Тараса Рудика. Перше, це треба чисто відновити структурні ділянки цієї роботи. Як і в Тисмениці, треба буде також, так як ми сьогодні не могли вибрати секретаря, скарбника. Чисто по таких технічні моменти треба буде вирішувати, шукати однодумців для подальшої роботи практичної, щоб втілити ті всі питання і проекти, які вже є і які будуть народжуватися. Також по району треба буде відновлювати цю всю роботу, тому що от лише є пару сіл, у яких є цей осередок, а в більшості, якщо і десь ніби він був, то його вже практично і немає. Тому це практично з нуля треба буде цю всю роботу вести. А далі вже по ходу, коли ми будемо разом збиратися, обговорювати ті чи інші питання і будемо вже їх по мірі можливості втілювати, тому що дуже велика ділянка праці, як ідеологічна, так і є інші питання, які треба вирішувати. І тому, враховуючи, що також є людина ще в цьому молода, мені також треба буде ще багато чого самому вчитися, набратися досвіду. Ну, і я надіюся, що просто на підтримку однодумців, тому що це дуже, дійсно, праця непроста і роботи дуже багато. Обрано три заступники голови – це Лілія Лешега, Василь Гавадзин та Михайло Парфюк. Згідно статуту просвіти, актив обрано – є голова, заступники, правління та рада. Тепер до роботи.